Excellent. Справжнісінький робот, який вміє танцювати, співати, обійматися та вітатися, розважав діток, які втекли від війни, до Рівного. Для малечі організували цікавий захід у місцевій книгарні «Дружба». Гості нашого міста могли самотужки випробувати уміння робота, який, щоправда, був не дуже слухняний, ігнорував команди та вдавався до вибриків. Директор Рівної книги Олександр Савчук пояснив, що пристрій насправді вміє багато що, але за період карантину відвикнув від людей. Цей робот, в нього дуже багато функцій, він навчений на англійській мові. І для того, щоб його переробити, це треба міняти всі програми. Але ми його навчили деяким фразам української мови, так як «Слава Україні», і іншим, і купуй книги. Саме зацікавити діток читати та любити книги поставили за мету організатори. Зустріч знайомства з різноманіттям літератури для маленьких переселенців провела дитяча письменниця та авторка багатьох вишитих книг Олена Медведєва. Жінка зробила своєрідний екскурс для малечі, зокрема в історію та геральдику Рівного. Ми говорили про те, що в Рівному твориться література, пишуться казки, і вони можуть долучитися до наших проєктів. На сьогодні існує проєкт «Маленькі історії великої звитяги», де кожна дитина, дівчинка-хлопчик, пише свою історію, і вони ж їх і ілюструють. По завершенню на діток та їх батьків чекали подарунки та сувеніри від організаторів і спонсорів. Малеча залишилася в захваті від дійства та свого знайомства з містом Рівне. Переселенка з Донеччини Дарина відвідала захід зі своєю молодшою сестрою. Каже, було цікаво та пізнавально. Там, де ми живемо, нам директор позвав, що на екскурсію, і ми приїхали сюди, і дуже сподобалося. Дуже цікаво було, і моїй молодшій сестрі дуже сподобалося. У книгарні розповіли, що планують проводити такі заходи на постійній основі, адже це дозволяє дітям відволікатися від тривожних новин та поринати у світ казкових книг. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.